навіть заяву ми маємо не від Шкарлета, а від Шарлета, бо не мав, напевне, звідки списати, як має правильно виглядати заява. Добре, що його зараз звільняють, але в мене питання. Його зараз звільнять і потім відправить послом в якусь країну псувати відносини з тою країною, як це у нас відбувається з відставниками. Хто буде відповідати за втрачені можливості? Хто буде відповідати за розвал системи освіти? Хто буде відповідати за те, що зараз українська школа, по суті, продукує велику частку неуків, бо система була зламана? І мені видається, що ця відповідальність має бути не тільки у Шкарлета, а і у тих, хто за нього голосував, за його призначення, у тих, хто його всі ці роки покривав, і те, в чиїй команді він прийшов на свою посаду. Шкарлетові ганьба, але відповідальність мають понести ті, хто весь цей час його покривав.